Микола неживий, якого побратими звали механік, на війну пішов добровольцем у 2014-му. Починав з батальйону «Айдар». За 5 років служив у 4 бойових підрозділах, які були на передовій фронту. 2 лютого цього року Микола неживий підписав контракт на службу у 93-й бригаді. Його побратим з позивним «Охотник» каже, механік був відчайдушним вояком. Механіка я знаю, він ігрійний завжди був. Завжди веселий такий був. Повню на без, як він виїхав, відбивав атаку сепарів. Було, як зараз пам'ятаю. Я кричав, що він виїжджав звідти з беху, як зараз пам'ятаю. Кажу до нього, що тебе, каже, там завалять, то нічого, кажу, якщо беху підіб'ють, а тебе можуть тоді посадити, як зараз пам'ятаю. Він виїхав тоді. Серце стискається, тому що Україна втрачає найкращих своїх синів. Не цінуючи свого життя, віддавати його в ім'я нашого майбутнього, в ім'я вільної і незалежної України, це можуть, на жаль, сьогодні, це можуть зробити тільки одиниці. Особисто знав загиблого бійця керівник Центру допомоги учасникам АТО Володимир Шубковський. Ще недавно, фактично, він був вдома, він 25 березня, дружина його, ну, фактично, проважала на залізничному вокзалі, я також їх там зустрів, я також його бачив 25 березня цього року. А от вже 8 числа ми його втратили. Світла – гарна людина, це патріот, це доброволець. В нього були поранення, в нього була не одна контузія ще з початку війни. Я його допомагав там в медичному форматі. У загиблого залишилася родина, вдова й діти. Володимир Шубковський каже, їхня громадська організація допомагатиме сім'ї, якщо буде потрібно. Сім'я зараз, правильно впорядкувати документи, звернутися за статусом сім'ї загиблого, оформити документи на те, щоб, я не знаю, отримати грошову компенсацію від держави за втрату. У відсотковому еквіваленті це 750% від прожиткового мінімуму громадянина на 1 січня поточного року. Проводжали бійця навколішки. Із Майдану Незалежності труну з Миколою Неживим виносили зі словами «Слава героям, герої не вмирають». Відспівували загиблого в соборі Андрія Первозваного, поховали на Алеї Слави, кладовище в мікрорайоні Ракове. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр».